Мережі «Опора», Ольга Айвазовська з нами на зв'язку. Пані Ольго, раді вас вітати. Доброго дня і доброго здоров'я зачому. Вітаю вас. Пані Ольго, передусім дякую, що знайшли час для спілкування. Ось минулої терної години ми спілкувалися з Олексієм Кошелем, головою Комітету виборців України. Зосередили свою увагу і сконцентрували передусім на підготовці виборчих дільниць з огляду на протиепідемічні заходи, які мають відбуватися. І згадували з паном Кошелем затверджений порядок так проведення і здійснення протиепідемічних заходів в Україні урядом ще від 14 вересня. Я його досить часто застосовую і цитую певні моменти в наших етерах. Ну, якщо дотримуватися цього порядку, то, ну, звичайно, там можна уявити, а скільки грошей мало б, потрібно було б виділити і на дезінфекції, і на всі ті заходи, які там прописані. Але це ж радше рекомендаційний характер. Ми бачимо, що в багатьох регіонах, ну, даруйте, навіть в приміщеннях особливо не облаштований сам інвентар, а там є конкретні рекомендації, щоб навіть були самі поверхні настільки правильними, щоб їх можна було правильно дезінфікувати. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, на вашу думку, все-таки організація виборів в умовах карантину, як відбувається наразі в нашій державі, і чому безпосередньо уряд не взяв на себе цей фінансовий тягар? Беремо приклад Молдови, де завчасно закупили і відповідні навіть і костюми, і було відповідне фінансування. Так само можемо згадати і інші вибори в інших державах. Станом на сьогодні фінансовий тягар на кого ліг і яким чином організовані, на вашу думку, протиепідемічні заходи? Ну, перш за все, некоректно Україну з Молдовою порівнювати, тому що в нас майже 30 тисяч дільниць, а в них всього лише 2 тисячі. Ну, тут і пан Кошель наводив цей приклад. Щодо фінансування виборів. А саме кошти з державного бюджету виділяються в вигляді субвенцій до місцевих бюджетів і вже звідти перепрофільовуються під видатки щодо організації виборчого процесу. Якщо ж говорити на бюджет, який виділений під протидію пандемії з резервного фонду, то кошти переважно пішли в регіонах. Єдине, що вони були перераховані завчасно, і, зокрема, і місцеве самоврядування зараз стверджує, що не всі знали, що з частини антиковідних заходів для регулярних потреб, для міста, для шкіл, для закладів охорони здоров'я потрібно виділити ще певну суму на день голосування. Але ми проводимо зараз моніторинг в регіонах, чи місцеве самоврядування виділяло кошти, і обласні центри, які до 2 мільйонів гривень виділили під ці потреби. Інше питання, чи будуть саме ті потрібні ефективні засоби закуплені, і чи будуть вони реалізовані і доставлені до всіх виборчих дільниць. І ми розуміємо велику різницю між великими містами, де є бюджети, є що перерозподіляти, і маленькими населеними пунктами, де відбувається комунікація з місцевими адміністраціями, зокрема територіальних виборчих комісій, в ручному режимі. Втім, у нас немає, наприклад, інформації про те, чи закупили необхідні костюми для організації голосування на дому для членів виборчих комісій, які будуть в мобільних групах працювати, знову ж таки, тому що частина з них може піти до виборців, які звернулися сьогодні до 20-ї години, вони ще мають на це право з заявою в зв'язку з ковідом або іншими хворобами, гостро-респіраторними вірусними захворюваннями, що вони хочуть голосувати вдома, і їм члени комісії зобов'язані це голосування організувати. Але є, наприклад, категорія виборців НСП, неспроможні постійно пересуватися, що до них у списках виборців є відповідна позначка, і вони завжди голосують вдома, для цього і працюють мобільні групи. І є рекомендація ЦВК, щоб мобільна група спочатку йшла до першої категорії виборців, які не мають COVID-19, а потім до тих. Але ми розуміємо, що на практиці все набагато складніше. Навіть в місті Києві у нас є поодинокі факти, коли виборці зверталися з заявами, але члени комісії їм відповіли, що вони не будуть іти до них в зв'язку з тим, що не хочуть самі заразитись. З точки зору людського фактору це можна зрозуміти. Абсолютно логічна поведінка. З точки зору букви закону вони зобов'язані йти організовувати це голосування. Тому антиковідні заходи дуже по-різному організовуються. Це місцеві вибори, це місцеве самоврядування. І ми змушені констатувати, що в одному населеному пункті перфектно забезпечено потреби дня голосування, а в іншому немає станом на зараз нічого. Середня температура по палаті є відносно задовільна. Пані Ольго, ну, власне, місцеве
місцеві вибори, місцеві самоволевиявлення супроводжуватиме і опитування від Зеленського. Тривають, звичайно, дискусії стосовно, загалом доречності. Раніше говорили про доречність запитань, нині ж так акцентують увагу на фінансуванні і потім на використанні цієї інформації. Як ми спілкувалися з паном Кошелем, головою Комітету виборців України, він наголошував, що це опитування є абсолютно нерепрезентативним і використовувати його дані, так і результати не можна потім і там, наприклад, якщо говорити про конкретні якісь там законопроєкти або ж так далі. Ви на сайті громадянської мережі «Опора» ось я для себе виокремив те, що так ви не лише спостерігаєте за виборами, а ще й аналізуєте події через призму міжнародних і судових практик кращих. Ось якщо взяти цей аспект, то з огляду на міжнародні практики, ось зокрема судові, тому що є вже судові позови в адміністративний суд щодо неправомірності дій Зеленського. Скажіть, будь ласка, наскільки вони можуть бути задовільними позивачам для позивача? І загалом, чи очікуєте ви, що таких позовів буде набагато більше вже після проведення такого опитування? Справа в тім, що для будь-якого судового позову є термін звернення після вчинення подій, які, на думку позивача, перешкоджали його виборчому праву чи іншим обставинам. Я не можу зараз сказати, скільки таких позовів буде. На мою думку, перспектива в Європейському суді з прав людини відсутня, тому що коли говоримо про міжнародні практики, перш за все, права людини – це Європейський суд з прав людини. І виборчі спори щодо захисту інтересів і законних прав громадян там також розглядаються. Але такої категорії справ там ще не було, ймовірно, не буде, тому що є особливість юрисдикції цього суду, і тут нам, власне, треба розбиратись всередині країни. Тому що міжнародні практики, зокрема Венеційської комісії, документи передбачають рівні умови для всіх учасників виборчого процесу. І навіть політична фігура президента, або прем'єр-міністр, або міністр в ході виборчого процесу мають бути рівновіддалені від всіх учасників. Тому президент, з одного боку, як політична постать, має право здійснювати і публічно висловлювати певну позицію політичного характеру. Але в межах комунікації щодо цього опитування використовувались слогани, інформація, яка є частиною агітації однієї політичної партії, усно президентом, що мало форму прихованої агітації. І тут треба розглядати в руслі практик щодо реалізації і захисту виборчих прав громадян в українських судах по прихованій агітації. На жаль, у нас позитивної практики в цьому контексті немає. Тому, знову ж таки, мало місце порушення міжнародних стандартів – це факт. Має місце зараз незрозуміла методологія, тому що вона до сих пір не озвучена, але мова йде про велике покриття. На всіх дільницях має працювати двоє, а то і більше представників цієї кампанії, чи це вона буде соціологічна, чи громадська організація, поки що невідомо. Політична партія «Слуга народу» заявила, що вони будуть фінансувати це опитування. Але суб'єктом, учасником виборчого процесу місцевих виборів є місцеві організації політичних партій. Ті організації, які висунули список кандидатів. І, відповідно, якщо це проплатить все українська структура, юридична особа, яка не є суб'єктом виборчого процесу, тут все дуже неоднозначно з точки зору перспектив оскарження. Але за нашими підрахунками, тільки польова частина буде фінансуватись, чи буде потребуватиме витрат, відповідно до попередньо озвучених розцінок близько 103 мільйонів гривень, якщо мова йде про цивільно-правові угоди підряду, із них дійсно будуть сплачені податки, кожен волонтер отримає 1200 гривень на руки. Тому що моїм колегам телефонували і запрошували взяти участь в організації цього опитування, не знаючи, що вони мають відношення до громадянської мережі «Опора». Таке буває. Тобто ведеться зараз досить масштабна рекрутингова кампанія, і ми розуміємо, що якщо ці особи біля дільниць не будуть агітувати, не будуть мати на собі жодної брендованої продукції, там не буде логотипів політичних партій, вони не будуть втручатись у виборчий процес. Це опитування є законним з точки зору виборчого законодавства, але мав місце факт,
по суті, прихованої агітації з боку президента, який має бути гарантом Конституції і бути, знову ж таки, віддаленим від всіх учасників виборів. Натомість ми бачимо його пряме залучення до передвиборчої боротьби на місцевих виборах. А ну, якщо я не помиляюсь, то ви апелювали ще й до статті 106, так, серед яких права можливість оголошення ініціювання всеукраїнського опитування, так, не передбачена в ось зоні відповідальності законної президента. Пані Ольго, що стосується, знову ж таки, фінансування, адже фінансуватиме партія «Слуга народу», а в разі ось такого алгоритму, так, президент оголосив, що буде відповідне опитування, потім з'явилася інформація, що партія народу, партія «Слуга народу» буде це фінансувати. Це опитування, наприклад, відбудеться, а потім, яким чином президент з огляду на законні підстави зможе апелювати цим опитуванням? Адже пан Новіков, Олександр Новіков, голова НАЗК, напередодні в нашому етері заявляв, що якщо партія передасть результати опитування президентові, то тут це можна розцінювати як порушення. Ну, я думаю, що президентові можна не в руки передати це опитування. Грамотні юристи підкажуть просто оприлюднити в засобах масової інформації його результатів. Цього буде достатньо. Але НАЗК має слідкувати за тим, щоб видатки фактичні були включені до квартального звіту політичної партії «Слуги народу». Знову ж таки, ви говорили про 106 статтю Конституції. Це правда. Серед повноважень президента немає організації чи ініціювання подібних опитувань. Є інша стаття, яка визначає поняття народовладдя, і знову ж таки позицію інше, крім референдумів, тощо, на що посилається «Слуга народу». Але ці дві статті, вони не можуть існувати незалежно одна від іншої, тому що є юрисдикція президента, його відповідальність, і є всі інші супутні події, які стосуються процесів і процедур, які не стосуються безпосередньо президента. Не знаю, чи відповіла на ваше питання, я неодноразово говорила, що президент вийшов за межі свого повноваження щодо організації цього опитування. В той же час, наприклад, ми розуміємо, що соціологічне будь-яке опитування – це нормальний інструмент вимірювання громадської думки щодо тих чи інших питань. Просто в нас наклалися вибори, і якби президент, офіс президента замовив будь-яку соціологію поза межами виборчого процесу, до цього б не було жодних питань. Натомість це опитування є складовою піар-кампанії однієї політичної сили з застосуванням адміністративного ресурсу та прихованої агітації, чим створено нерівні умови для кандидатів, чим порушено загальні позиції законодавства про вибори українського і міжнародних стандартів. Так, пані Ольго, а що стосується потім можливого використання результатів цього опитування? Це якимось чином десь прописано в законодавстві, або ну, на чомусь може базуватися? Наприклад, чи просто президент з огляду на те, що результати будуть, як ви кажете, оприлюднені, загальнодоступні? Відповідно, президент повною мірою може казати, що ось я, базуючись на оприлюднених результатах, там хочу закликати. Або яким чином президент може в майбутньому використовувати саме результати опитування, яке відбудеться? Це вже неодноразово прокомуніковано, що юридичних наслідків для такого опитування не існує. Це є політика і можуть бути політичні наслідки. В якій формі це буде використано, ми станемо свідками найближчим часом. Я не є спікером ні президента, ні політичної партії. Нехай вони самі говорять про власні плани. Так, і відповідають на ці запитання. Пані Ольго, з'являлася інформація і в соціальних мережах, деякі люди її висловлювали, і в тих чи інших етерах і наголошували, що будуть, наприклад, викликати поліцію, аби вказувати на те, що проводиться там незаконна агітація у формі цього опитування. На вашу думку, все-таки, якою має бути реакція правоохоронних органів у разі звернення громадян з вимогами, що ці опитування є там неправомірними або вони не мають права відбуватися біля виборчих дільниць? Якщо там не буде агітації, там не буде на що викликати поліцію. Якщо там буде агітація, це буде порушення законодавства про вибори місцеві, а також порушення дня тиші. Тому що агітація в день виборів і в суботу, в переддень, не дозволена. Знову ж таки, викликати поліцію можна на все, що завгодно. І вона там знаходиться, тому що біля кожної дільниці є працівник правоохоронних органів, поліцейський, який може прийти і
на звернення вже певним чином реагувати. На відміну від приміщення для голосування, не потрібно голови комісії, який буде його всередину запрошувати. Але якщо немає протиправних дій з точки зору агітації, прихованої чи відкритої, якщо немає брендованої продукції з логотипом політичної партії, немає на що викликати поліцію. Пані Ольго, дуже дякуємо за коментарі. Голова правління громадянської мережі «Опора» Ольга Авазовська була з нами на зв'язку. Ну, а ми тим часом рухаємося далі. Будемо говорити і про волевиявлення в регіонах, які потрапили до червоної карантинної зони.